Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 16-та доба війни Росії проти України. У Дніпрі сьогодні ранок видався недобрим. Ворог вдарив по місту 3 ракетами. Тож про це та інше більш детально далі у випуску. Вибухи у Дніпрі пролунали поблизу дитсадка багатоквартирного житлового будинку, а один снаряд влучив у двоповерхове приміщення взуттєвої фабрики. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Загинула одна людина. У будинках, що поблизу, вибуховою хвилею повибивало шибки. На місці згарища рятувальники знайшли уламки, на яких видно маркування армії Росії. Ракета розірвалася в кількох метрах від пам'ятної стелі воїнам, які полягли у Другій світовій. Черговий приклад цинізму окупантів, зазначив очільник Дніпра Борис Філатов, який побував на місці вибуху. Тут же працюють поліція та ДСНСники. Комунальники прибирають уламки, закривають вікна, утеплюють під'їзди. В великому кількості окресних домів повибивало окна. Люди мерзнуть, на вулиці холодно. Уже зараз заділяємо окна пленкою, утепляємо дома. Департаменту жилищно-коммунального хозяйства выданы все распоряжения. Ну а дальше будут заниматься этим инцидентом военные, правоохранительные органы. Мы обеспечиваем жизнедеятельность микрорайона, порядок, обеспечиваем, чтобы у людей было тепло в домах. Наразі Дніпропетровщина – одна з найбезпечніших територій, запевняє голова Дніпропетровської облради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Станом на ранок ворожих військ у регіоні немає. Кордони області під надійним захистом. Всі тримають ситуацію під контролем. Я вважаю, і офіційно можу сказати, що наша область на сьогоднішній день є найзахищеною. В ній є все, что необходимо, все товары первой необходимости, лекарства, все работает, банки работают, бензин есть. Поэтому у нас здесь, если не считать этого ракетного удара, на сегодняшний день идет война, но у нас самая, одна из самых безопасных и самых защищенных областей в Украине. Дніпрян просять не публікувати точні адреси ударів та не поширювати недостовірну інформацію. На цьому наголошують в повітряному командуванні «Схід». Коли ще лунає сирена, чати та канали люди наповнюють інформацією про місце вибуху. Так ви демаскуєте системи ППО і даєте ворогу зрозуміти, наскільки його дії ефективні. Ба більше, знижуєте захист міст, наражаєте на небезпеку рідних та друзів. Крім того, у повітряному командуванні «Схід» наголошують, ефективна протиповітряна оборона, коли ворог не має уявлення, звідкіль прилетить. Даючи точні координати, даючи фото і відео, на яких видно топоприв'язки, такі як, наприклад, телевежа, або супермаркет, або станція метро, ви коригуєте ворога, ви даєте уточнення. Зараз б'ють не прицільно, б'ють з дуже далекої відстані, і своїми відео і фото люди, не усвідомлюючи наслідків, видають координати, куди потрапила ракета, і таким чином дають наводку ворогові, куди скоординувати свої зусилля наступного разу. Бачите окупанта? Повідомте про це в Збройні сили України. Міністерство цифрової трансформації запустило чат-бот у Telegram «Є ворог». Там українці можуть розповісти про пересування російських загарбників або повідомити про місцезнаходження техніки окупанта. Головна відмінність цього чат-боту від інших аналогів – «Є ворог» авторизується через застосунок «Дія». Це дозволить уникнути багатьох фейкових фото та відео від диверсантів. Всі дані оперативно перевіряються і передаються до ЗСУ. У чат-боті відправте фото чи відео, оберіть область з переліку та відправте геолокацію техніки чи живої сили ворога. Опишіть детально, що ви бачили. Покинули дім, бігли від обстрілів. Переселенці, які змогли вибратися з пекла Волновахи, Донецька, Харкова та інших міст, можуть зупинитися у безпечному Дніпрі. У комплексі, де нещодавно дніпряни відпочивали, зараз пункт допомоги. Їжа, одяг, ліки, а головне – бодай на добу ночівля в теплі та комфорті, а не в холодному підвалі. Історії людей, які змогли вирватися з-під обстрілів – далі. Когда начали прилетать снаряды уже в больницу, мы находились в больнице, когда начали прилетать, мы просто на свой страх и риск, я собрал семью, сели и поехали. Не знаючи куди, головне подалі від куль та снарядів.
Івану разом з братом, матір'ю та трьома дітьми вдалося втекти з Волновахи. Чоловік каже, місто просто зрівняли із землею, збиралися похапцем. Успіли одіти, успіли взяти там, такого, там ботинки і все. Я не знаю просто, як. Як бути, як взагалі жити, зараз я не знаю. В один прекрасний момент просто все перечеркнулося, все, к чому ми стремились, к чому ми йшли, для чого працювали. Це все в один прекрасний міг пропало. І зараз просто зараз треба вижити як-то, тому що діти, сім'я. 23-річна Поліна змушена була тікати з Харкова. Вся її сім'я залишилась в Маріуполі. Зв'язку з ними немає. Уже 11-й день, коли 3-го числа ми ЖК обстріляли вже із градів, то було дуже страшно, тому що все ходором ходило і було непонятно, що буде далі. І вже тоді прийшлося спуститися в підвал і в підвалі провести 6 днів. Дівчина намагалась знайти перевізника, аби виїхати з Харкова. Один відгукнувся. Та виявилося, що той просто бажав нажитись на чужому горі. Взяв з дівчини 1000 гривень і зник. Скинула средства, щоб він мене довез до Умані, але в силу того, що вчора я це в спешці робила, іскала, і була надіжда на цього чоловіка. Не знаю, як так вийшло, але знала, що краще так не робити. Ну, от, видимо, ситуація якось підвела мене, і емоціональне состояние. Зараз і Поліна, і Іван з родиною знайшли прихисток у Дніпрі. В одному з комплексів відпочинку вже більш ніж тиждень приймають всіх, кому немає де сховатися. Їм є що поїсти, де поспати, прийняти душ та отримати психологічну допомогу. Для тих, хто залишився практично голий і босий, є й одяг та взуття. Все це допомагають збирати волонтери та небайдужі люди. Люди, які приїжджають зараз із Харкова, із Волновахи, ну, у них в глазах пустота. Ці люди пройшли через ад від війни. Ми нікого не залишаємо на вулиці, всіх стараємося поселити по можливості. В пріоритеті, понятно, жінки, діти, старики. І працюємо над тим, щоб кожен знайшов кров, тепло, уют і заботу. Як би тяжело не було. Ми розраховані на 200-250 чоловік, але зараз у нас по факту живе до 500 чоловік в день. Є й дитячий куточок, аби малечу, бодай на хвилину, відволікти від жахіть війни. Є м'які іграшки, книги, розмальовки. То й з немовлятами для тих є дитяче харчування та підгузки. Хочу виразити велику благодарність комплексу Бартоломео. Вони приютили, обогріли, накормили. Далі Поліна буде намагатись виїхати ближче до західних областей, а Іван за декілька днів святкуватиме 35-річчя. І попри війну, все, про що мріє зараз – бути поруч з рідними. Куди далі плануєте? Домой. Там остались родні, які не уїхали. Бабушки, родителі. Узнай, що з ними. Якщо живі, дай Бог, щоб були живі. Ольга Величко, Open News, телеканал відкритий. Шелтер для українців з гарячих регіонів організували під Дніпром. За справу взялися місцевий священик та волонтери з Польщі. Практично з перших днів війни в шелтері знаходять прихисток від російських обстрілів, переважно матері з дітьми та літні люди. Вони забезпечені всім необхідним, а ще тут дбають про їхнє психічне здоров'я. Волонтери, які нещодавно розважали пацієнтів обласної дитячої лікарні, зараз допомагають повернутися до нормального життя двом сотням вимушених переселенців. Подробиці у сюжеті. Це звичайна автівка – одна з тих, на які волонтери вивозять з-під обстрілів мешканців Краматорська, Харкова, Слов'янська. За останні кілька днів зробила з десяток рейсів. У машині 9 місць, але подекуди в ній до 17 пасажирів. Пізнають її вже й на блокпостах. Бус примітний. Вчора я їхав на Харків із Харкова з людьми. Мені вже воєнні на блокпостах, вони дуже строго. А вже, а ти їди. Це дуже приємно. А, давай, давай. Ми тебе знаємо, ти тільки що їхав. Антоніна з донькою Ніколю в шелтері кілька днів. Зі слізьми розповідає, вони встигли виїхати з-під обстрілів на Донеччині. Їхали на автівці з білою ганчіркою і плакатом «Діти». Каже, їм, на відміну від інших, пощастило. Я просто молю. Відкрити зелений коридор для наших людей. Це Новотроцьк, Волноваха, Оленька,
Мариуполь. Пропали все, пропали мои друзья, мои друзья и дети. У нас нет никакой связи. Мы связываемся более-менее там по 3-4 секунды, если они где-то найдут связь. Если они выходят на связь, они говорят, мы недолго, потому что начинается обстріл. У цьому шелтері за 15 кілометрів від Дніпра, розповідають волонтери, вже вдруге за останні 8 років вимушено розгортають тимчасовий прихисток для переселенців. Це от район мой, некогда хороший, много діток, все красиво було, все очень ухожено. Ну, от такий от район. Ну, вибиті стекла, знаєте, вже на них просто смотриш, як от це щось звичайне, це мінімум. От у нас тут, видите, возле подъезда ракетные попадания ракет каких-то. Вот тут шрапнелью побило балконы. Хотелось бы спокойствия, хотелось бы просто ходить на работу, там, зарабатывать деньги. Ну, а вот, это очень тяжело. То есть хочется домой. Хочется, чтобы быстрее все это закончилось. Медпункт, окремі кімнати, душові. У прихистку є все. Щоденно небайдужі звозять до центру допомоги пакунки з речами першої необхідності. Найбільша потреба, говорять волонтери, засоби гігієни, одяг, банні капці, рушники, зубні пасти та щітки, постіль. Ми швидко розгорнулися, все злажено, все. Кожен знає своє робоче місце. Ми забезпечені на сьогоднішній день. Ну, забезпечення. Це небайдужі люди. Це Дніпро, це ж з Польщі розпаковували посилки з-за кордону, і наші люди, і наші односельці. Ніна футболі, ось так. Дві дні розцепляє руки місяця мудьонка. У центрі дбають не лише про одяг та їжу для переселенців, а про їхнє психологічне розвантаження. Тут за справу беруться клоуни. Люди, які не один рік підтримували та надихали малюків в обласній лікарні. Серед волонтерів і Дмитро. Ілюзіоніст із Харкова. Коли ми виступаємо для дітей та дорослих і допомагаємо їм хоч небудь, трошечки забути оце страхіття. Кожен з нас, і я по-перше, відчуває себе як краплина у морі, але разом ми цунамі і ми все переможемо. Одночасно шелтер може прийняти до 200 людей. Більшість розміщується в приміщенні спортзалу. Нині, кажуть, в центрі найголовніше – забезпечити виїзд людей насамперед до західних областей. Налагодити логістику допомагають і міжнародні установи. Альона В'єтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». На залізничному вокзалі Дніпра рятувальники розгорнули два додаткові пункти обігріву, аби ті, хто покидає місто, могли в теплі чекати на потяг. Нагадаємо, на вокзалі вже працюють два намети для переселенців, а волонтери прямо на пероні зранку до вечора годують людей гарячою їжею. Крім того, цілодобово чергують психологи. У Кам'янському оновлюють систему міського оповіщення та облаштовують бомбосховища. Зараз гучномовці є практично в кожному районі міста. Зокрема, їх встановлюють у місцях масового скупчення людей. Почувши такий сигнал, хутко в укриття, говорять у міській раді Кам'янського. Не варто нехтувати попередженням. Зараз не лунають навчальні тривоги. Аби всі містяни могли вчасно дістатися укриття в разі повітряної небезпеки, у місті активно оновлюють систему оповіщення. У різних куточках, зокрема і у велелюдних місцях, встановлюють гучномовці, які чутно на далеку відстань. Є віднедавна такий і на міському залізничному вокзалі. Сирены, воздушная тревога – это затяжной сигнал в течение 3-5 минут, после чего у жителей есть 12-15 минут для того, чтобы спуститься в бомбоубежище. У міськраді кажуть, наразі ситуація в Кам'янському стабільна і контрольована. На захисті городян – ЗСУ, поліція та тероборона. А всі комунальні служби працюють у посиленому режимі, аби підготувати тимчасові сховища. Активно допомагають промислові підприємства та містяни. Зокрема, приводять до ладу підвали багатоповерхових будинків, які можуть бути використані в якості найпростішого укриття. Решили очистить подвал, приготовить, потому что у нас в подъезде только у нас 7 детей в подъезде живут. Нам коммунальные службы пришли на выручку, помогли очистить подвал, свет провести, водопровод сделали. Ну, конечно, продолжаем обустраивать, даже хотим интернет сюда провести. Это все практически, всю грязь коммунальщики вынесли. Вот эту комнату при мне, мы вместе с ними выносили это все.
Зараз у Кам'янському на випадок повітряної тривоги підготували майже 1300 бомбосховищ та тимчасових укриттів. Комунальники встановлюють на них таблички зеленого кольору, а також позначають місце схованки фарбою на стінах, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Багато бомбосховищ та підвал мешканці 100% провели до ладу власними руками. Я дякую кожному мешканцю, дякую волонтерам, які в цей скрутний час допомагають проводити до ладу ці підвали та бомбосховища. Хочеться вірити, щоб насправді в нашому місті ніколи не було повітряних ударів і щоб насправді ми ніколи не користувалися всіми цими речами. Список бомбосховищ можна побачити на платформах міського голови у мережі, сторінках місцевих ЗМІ. Крім того, у Кам'янському розробили інтерактивну мапу захисних споруд з точними координатами. Ірина Ващенко, Іван Дмитров, Open News, телеканал «Відкритий». Неправильно сплетена маскувальна сітка може розсекретити бійця. На цьому наголошують в організації «Павучки Дніпра», яка плете схованки для українських захисників. Кажуть, люди інколи створюють маскувальні сітки, які потім, на жаль, шкодять українським солдатам. Усе через хибну техніку плетіння. Тож дніпровські павучки дають поради, як правильно вплітати тканину і яка підійде найкраще. Подробиці у наступному сюжеті. Щось схоже на каміння, щось схоже на пісок, на очерет, на дерева. Ну, листя зараз немає, може трава зараз пробивається. На суху траву щось, може, такі кольори. Земля, але чорного поменше. Ну, і цей колір унікальний, він навкруги, оцей коричневий. Матеріал ХБ бажано, тому старайтеся брати бавовняну тканину. Сітку натягати треба, щоб була вона добре натягнена, отак. Тоді легше плести. Починаємо з вузлика. Зав'язуємо. Добре зав'язуємо, щоб вона не відірвалася. І починаємо плести змійкою. Не можна робити довгих прямих ліній, бо це кидається в очі. Навіть якщо це безпілотник, там, це кидається дуже в очі. Коли закінчується такий кінчик, вам його так теж треба прив'язати. Коли самі вузлики ви в'яжете, сітка важка, її неможливо підняти. У бійців вони лежать непідйомні, вони ними не користуються, тому що вузлики тягнуть, коли намокає особливо тканина. Коли сплили сітку всю, обов'язково причепити якусь бірочку білу до неї, підписати розмір. Розміри сіток 5x6 – це самий такий популярний розмір, бо ними накривають техніку, яка зараз пересувається туди-сюди. 1.5 метра на до 10 метрів, тому що нею накривають окопи, бліндажі і укріплення з мішків. І можете написати якісь побажання, це теж приємно. Замість гри на сцені – робота в тилу. У Дніпрі актори театру опери та балету організували волонтерський осередок. Там артисти створили пункт збору гуманітарної допомоги, де працюють усім колективом. Подробиці далі. Ще 2 тижні тому театрали Дніпра готувалися до вистав. Та з перших днів війни виступи скасували. А в театрі опери та балету створили волонтерський осередок. Там збирають речі першої необхідності – їжу та медикаменти. Надають допомогу всім, хто зараз її потребує – переселенцям з інших областей, хлопцям на передовій, пораненим в лікарнях. Кажуть, роботи вистачає. Знаєте, тут немає такої роботи, котрі не робила б кожна людина в штабі, тому що ти можеш зранку оброблювати інформацію, в день ти будеш фасувати одяг. Ввечері треба зробити якусь звітність. Ви знаєте, в тому нема, тому що я думаю, що кожен, хто займається цим, це такий поклик серця. Це дуже-дуже тяжкий для нашої країни час. Це обов'язок і така моральна відповідальність кожного. До волонтерського руху долучився і пан Олексій. Йому разом з родиною тиждень тому пощастило виїхати з палаючого Харкова. Зараз з театральною родиною він збирає необхідні речі та підтримує бійців на передовій. Для цього зірки сцени записують патріотичні пісні. Ми теж не можемо знаходитись десь осторонь і намагаємось допомогти тим, хто зараз ще намагається виїхати з Харкова, і допомагаємо з житлом, з речами першої необхідності, з їжею. Окрім збору необхідної гуманітарної допомоги, театрали ще плетуть маскувальні сітки. Кажуть, робота незвична, але за покликом серця. Тут дуже такого важкого нічого нема. Головне – бажання. Дуже приємно, але що робити? Треба допомагати, бо ми одна країна. Якщо не ми, то хто?
Дніпровські театрали залучилися підтримкою своїх міжнародних партнерів, з якими зазвичай організовували спектаклі. Наразі, зазначають, Дніпро вже отримало кілька машин з гуманітаркою з Польщі та Німеччини. Ми бросили кліч нашим друзям, нашим партнерам, о том, что сейчас мы как никогда ждем поддержки от них. Попросили выходить на улицы, попросили их донести как можно быстрее, да, о том, что происходит в Украине сейчас. Допомогти може кожен. Про потреби волонтерського штабу та актуальні ініціативи можна дізнатися у Фейсбук «Дніпро Опера». Миру та скорішої перемоги Україні бажають Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий». Цьогоріч жодних екзаменів. Про це повідомив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Він зазначив, абітурієнти 2022 року не складатимуть ЗНО, аби не було жодних проявів корупції. На заміну створять подібний екзамен без участі дитини. Наголосив, що все буде прозоро, тому що комп'ютер не прийматиме участь у корупційних схемах і не буде зайвого стресу для дитини. Також міністр зазначив, відповідний законопроєкт вже поданий до Верховної Ради. І він сподівається, що його розглянуть та приймуть найближчим часом. З Україною в серці. Грузинський спортсмен допомагає людям в гарячих точках Києва. Боєць ММА Міро Ванадзе, який останні 4 роки живе в Україні, разом із грузинською діаспорою згуртувалися та роблять усе можливе. Печуть хліб, роздають харчі людям та готові зустріти ворога. В інтерв'ю відкритому спортсмен розповів, не дивлячись на грузинське коріння, відчуває себе українцем, а Україну вважає другою батьківщиною. Подходите, люди, забирайте. Что с вами? Деньги не надо. А какие люди? Лапочку дайте. Спасибо, родные. Доверились? Нам не нужно русским. Слава Украина! Слава Украине! Меня мама каждые полчаса звонит и скажет, почему не в Грузии. Это любовь за Украину. И я не могу сейчас оставить Украину и сбежать. Украина мне дал больше, очень много чего. И я для меня это место родное. И я считаю себе, у меня ощущение, как будто я дом. И я не считаю, чтобы Украина для меня это чужая страна. Это для меня это вторая родина. И каждый украинец, который сейчас страдает, голодает, это для меня тоже боль, потому что я решил остаться здесь, и чем я могу, помогаю. Рили окоп знайшли археологічну пам'ятку. На Дніпропетровщині бійці тероборони відкопали горщик доби ранньої бронзи. Артефакт знайшли під час облаштування блокпостів. І мерщі зателефонували археологам. Під час подальших розкопок наткнулися і на жіночий череп. Попередньо це була літня жінка, яка померла поблизько 5 тисяч років тому. Знахідки вже передали до Національного історичного музею імені Яворницького. На них чекає експертиза. Для доби бронзи характерний подібний гусеничний штамп. Характерні загладжування, так що подивитись, і всередині, і ззовні, після того, як посудину зліпили, а її зліпили від руки. Взяли жмуток трави і загладили травою. Причому для одних культур характерно тільки ззовні загладжування, для інших, в тому числі, і зсередини. З маленької літери не тільки Росія. Відтепер слова «Путін» і «Кремль» теж можна писати з малої. Про це повідомило Міністерство культури та інформаційної політики України у Фейсбук. Це для підняття бойового духу, зазначають у відомстві. У коментарях до допису українці пропонують піти далі і дозволити писати ще й замість «в Росії» – «на Росії». Нагадаємо, кілька днів тому провідний український лінгвіст та автор шкільних підручників Олександр Авраменко заявив, що слово «Росія» можна писати з маленької літери.
Це всі новини на цю годину. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах. Для російських окупантів стало дивом, що українці – сформована нація, яка захищатиме кожен сантиметр своєї землі. І ворогу тут ніхто не радий. У жодному місті, селищі та селі. Для нас, передусім, Україна була й буде. Тому ми обов'язково переможемо. Віримо в ЗСУ. Слава Україні! Слава героям! Слава українському народові! We'll be right back.